Вітаю вас на каналі The Sex Nature. З вами Юліана. Сьогодні більшість відео будуть присвячені святу 8 березня, Міжнародному дню боротьби за права жінок і міжнародний мир. І, звісно, ми не могли залишитись осторонь. В цьому відео ми розповімо про трьох жінок-науковиць, які отримали Нобелівську премію в галузі медицини, про їхні дослідження, що випередили час і допомогли краще зрозуміти таємниці життя. Елізабет Блекберн народилася ще далекого 26 листопада 1948 року в місті Гобарт, Тасманія. З дитинства була надзвичайно допитливою, захоплювалася тваринами і навіть тримала вдома пуголовків у скляних банках. Елізабет надихала наукові пошуки та історія життя Марії Складовської-Кюрі, а свою кімнату дівчинка прикрашала малюнками амінокислот. Отримавши освіту бакалавра та магістра з біохімії, Елізабет Блекберн розпочала докторську роботу в лабораторії молекулярної біології у Кембриджі. 1975 року вона одружилася. Чоловік Елізабет, Джон Седат, мав їхати до Єльського університету, тому вона обрала лабораторію Джона Гала, де збиралася досліджувати прісноводних найпростіших. То що ж такого неймовірного з'ясувала Елізабет Блекберн, вивчаючи цих непомітних неозброєному оку створінь? Дві речі – теломери та теломеразу. Теломери – це щільно упаковані кінці хромосом, які необхідні для захисту генетичної інформації під час поділу клітини. Загалом, теломери при поділі більшості клітин корочують, і за певної межі клітина помирає. Але дослідниця помітила, що у деяких клітин теломери дивним чином відновлюються. Отже, має бути фермент, який добудовує кінці хромосом. Гіпотеза Елізабет Блекберн виявилася вірною. У 1984 році вона відкрила теломеразу. Наступні дослідження були пов'язані з цим відкриттям. Команда Блекберн намагалася зрозуміти, як же клітині вдається знаходити рівновагу в роботі теломерази, гіперактивність якої призводить до онкологічних хвороб, а недостатність – до смерті клітини. Які фактори впливають на вкорочення чи подовження теломерів? У 2009 році Елізабет Блекберн та двоє її колег отримали Нобелівську премію за відкриття механізмів захисту хромосом теломерами та ферменту теломерази. Ту-ю-ю. Народилася 30 грудня 1930-го у місті Нінбо, Китай. Її батьки приділяли значну увагу освіті своїх п'ятьох дітей. Однак у віці 16 років Ту-ю-ю довелося перервати своє навчання аж на 2 роки, оскільки вона захворіла на туберкульоз. Проте дівчина повернулася до школи з чітким розумінням своїх бажань – вивчати медицину та розробляти ліки від тяжких хвороб. Ту-ю-ю вивчала фармакологію, лікарські рослини та їх активні компоненти. Маючи таку серйозну теоретичну підготовку, дослідниця стала фахівцем Академії традиційної китайської медицини, де згодом пройшла ще один курс навчання. В цей час розпочалася В'єтнамська війна. І однією з найсерйозніших проблем були часті випадки захворювання солдат на малярію. Ту-ю-ю очолила проект 523, який передбачав пошуки шляхів боротьби з малярією. Наукова робота на 3 роки відірвала від сім'ї, від своєї однорічної доньки. Чи могли найефективніші ліки сховатися у світі рослин? Саме для цього команда Ту вивчала давні китайські манускрипти, відшуковуючи в народній медицині потенційні рецепти. Було тестовано 240 тисяч речовин. Тривалий час здавалося, що все це марно. Та все ж один текст давав підстави ретельніше придивитися до полону однорічного. І врешті дослідження принесли свій результат. Ту-ю-ю отримала артемізин, який в експериментах демонстрував 100% успішний ефект. У 1981 році науковиця презентувала свої результати Всесвітній організації охорони здоров'я. Знадобилося ще 20 років перевірок та експериментів, щоб ВОЗ рекомендувало лікування малярії використанням артемізину. У 2015 році Ту-ю-ю отримала Нобелівську премію з формулюванням «За відкриття, що стосується сучасних методів боротьби з малярією». Сама ж вчена називала свій успіх подарунком світові китайської традиційної медицини. Барбара МакКлінток. Ця дослідниця народилася трошки раніше Елізабет Блекберн 16 червня 1947 року в Хартфорді, США. У школі дівчина захоплювалася природничими науками і планувала далі навчатися в Корнельському університеті. Однак її мама була проти, мовляв, так у Барбари зменшаться шанси вийти заміж.
На щастя, її тато вчасно повернувся із армійського медичного корпусу у Франції і підтримав наміри доньки. У 17 років дівчина таки вступила до Корнульського сільськогосподарського коледжу. Життя Барбари в цей час вирувало з шаленою швидкістю. Вона приєдналася до студентського самоврядування, грала на банджо в джазовій групі, при цьому досягала чудових успіхів у навчанні. Найбільшим її захопленням стали заняття з генетики, які вів Клод Хатчесон. Професор був настільки вражений талантами студентки, що особисто запросив її на післядипломний курс генетики. Так Барбара МакКлінток стала на шлях дослідження таємниць цитогенетики. До речі, саме вона експериментально підтвердила існування процесу кросінговору, а отже і гіпотези Моргана. Та її найграндіозніше відкриття розпочалося із вивчення мозаїчності зерен кукурудзи. Науковиця зазначала, що структури ядра були нестабільні і занадто часто змінювалися протягом кількох поколінь, щоб списати все на мутації. Якщо не вивчення мутацій, то що ж зробило Барбару МакКлінток відомим генетиком? Вона дослідила мобільні мігруючі елементи – транспозони, ділянки генів, що здатні переміщуватися всередині хромосом, тим самим змінюючи фізичний прояв ознаки. Інші вчені не сприйняли її відкриття серйозно, адже це не відповідало тодішнім класичним переконанням. Барбару навіть вважали божевільною, але вона твердо знала, що має рацію. Через 10 років її дослідження почали підтверджувати інші вчені. Вивчення транспозонів дало черговий поштовх до розвитку сучасної генетики та інших галузей молекулярної біології. У 1983-му Барбара МакКлінток отримала Нобелівську премію за відкриття мобільних генетичних елементів. Загалом, наші короткі описи не можуть повною мірою презентувати величезний об'єм роботи, пророблений трьома названими дослідницями, щоб зробити свої відкриття. Але завдяки ним ми зараз можемо йти далі і розвиватися. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Обов'язково напишіть у коментарях, чия історія вразила вас найбільше. І, звісно ж, вітаємо наших любих глядачок зі святом 8 березня. Ви прекрасні. І не зупиняйтеся в своєму розвитку. До нових відео!